Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і ви на моєму YouTube-каналі Валеріана. І сьогодні в мене для вас нове парфюмерне відео про новий аромат моєї колекції, який з'явився в мене досить давно, ще до війни. До мене написав в Директ Інстаграм бренд Мікалєв, і я була, чесно кажучи, в такому шоці, що такий крутий парфюмерний бренд звернув увагу на мою скромну персону і запропонував мені прислати аромати на затест, аромат в подарунок. Я була дійсно просто в шоці від такого. Ми переписувались з брендом, мені запропонували обрати аромат на свій смак, і я, можна сказати, пальцем в небо тикнула, так як я з ароматами Мікалєв практично не знайома. Я знала на той момент тільки один парфюм Ананда Блек, який мені прислала колись моя парфюмерна подруга на затест, і він мені, до речі, дуже сподобався, не дивлячись на те, що він досить таки білоквітковий. Але все ж таки все в ньому мені дуже сподобалось. Якщо чесно, я навіть не чекала, що бренд так скоро вийшле мені парфюм, що він так скоро дійде до мене. Я пам'ятаю, ми були тут уже в Польщі 2 чи 3 тижні після переїзду. Це було ще до війни, і до мене прийшла новина, що аромат прийшов вже на пошту, що треба забирати. І пам'ятаю, мій знайомий якраз їхав в Україну і назад, і він мені привіз той парфюм. Моїм радощам не було просто кінця і краю. Я розпакувала той парфюм, я зробила, звичайно ж, розпаковку на камеру, як я це роблю завжди. Я попробувала парфюми і відставила їх якось трошки так в дальній кут. Кажу вам, в той час в мене був досить такий складний психологічний період. Я звикала тоді до нової роботи, на якій мені було дуже емоційно важко. От. І тому мені було зовсім не до ароматів. Потім, через декілька тижнів, почалася війна, і мені точно вже було не до ароматів, і не до парфюмів, і не до зйомок, звичайно, оглядів на аромати. І той парфюм, так сказати, стояв, чекав своєї черги вже практично півроку. Я про нього реально забула. І коли я рилася в своїй парфюмерній шафці і обирала парфюми для тегу, який я нещодавно знімала, тегу Марічки, з каналу «Я Марічки», і я наткнулася на той парфюм, і я була така рада, рада буквально до сліз. Пригадалося наше мирне, тихе, спокійне довоєнне життя, не обтяжене тим страшним болем, горем, бідою, страхом, сумом, журбою. І так захотілося все якось перекрутити назад, так перекрутити той фільм назад і просто прокинутися від того страшного сну, в якому ми зараз всі з вами перебуваємо, але нічого не поробиш. Ми зараз саме в цьому моменті, ми зараз це переживаємо, і я впевнена, що наша нація, наш народ дуже сильний, і ми все здолаємо обов'язково. Ну так ось, в сьогоднішньому огляді буде 4 аромати від Мікалєв, один в повнорозмірному флаконі і 3 пробніка. І почати мені хочеться, звичайно ж, з такої краси, яку приємно тримати в руках. Така важка штукенція, тут кришка важить, певно, більше, ніж сам флакон. Це в нас аромат Glamour з лінійки Secret of Love, яка вийшла у 2016 році, і там, по-моєму, 6 ароматів в тій лінійці. У мене сьогодні буде 3 в цьому огляді, і я не знаю, чим я керувалася, коли обирала цей аромат. Я навіть не подивилась його ноти на фрагрантиці. Якби я побачила, на що він схожий, я, звичайно, би обрала якийсь другий парфюм. А так, пальцем в небо, і я промахнулася, можна так сказати. Але нічого, аромат в загальному дуже гарний. Хоча в нього основна нота, яка мені не дуже то подобається, адже я не люблю білоквіткові аромати, а тут в нас аромат, можна сказати, моножасміна. Жасмін, який дуже перекликається і нагадує аромат від Тірі Мюглєра «Елен». От жасмін дуже подібний. І хоча тут ще є багато додаткових нот, я крім жасміна тут нічого не відчуваю. Ще відчуваю трішки сливу, таку фруктову приємну ноту. Відчуваю його напор, яскравість,
виразність. От чомусь Еліан на мені деколи буває дуже тихий. Я не знаю, в чому справа. Скільки раз я його на себе не наносила, він чомусь з мене скоро злітає і не відчувається шлейфово. Тобто навіть сама від себе я його не чую, хіба підношу дуже близько місце нанесення. Тут же я чую шлейф. Я його носила декілька днів, як і всі решта ароматів. І так вийшло, що сьогодні я виходила на прогулянку самого ранку і вже було досить жарко. Аромат дуже гарно, яскраво шлейфив. І досить непогано тримається цей парфюм, як і всі решта, в принципі. Ну і що можу сказати? Я, звичайно, дуже сильно вдячна компанії Мікалєв за такий просто розкішний, лакшері, дорогущий парфюм, про які я навіть мріяти не могла. Да? Я коли бачила, дівчата показують його в своїх оглядах, я думала, що такий дорогий парфюм я собі дозволити просто-напросто не можу. Ну чому я так халатно віднеслася до вибору цього парфюма? Адже він в мене був. Я могла подивитися на фрагрантику, бодай одним оком, і обрати для себе аромат з якоюсь своєю улюбленою нотою. А так, жасмін для мене завжди, в принципі, це показник того, що аромат мені не буде сильно дуже подобатись. Хоча аромат дуже гарний, він дуже сочний, насичений, такий виразний, гарний, фруктовий такий, я би сказала, навіть вечірній жасмін. І я би сказала, що він досить унісексовий. Багато хто тут відчувають пачулі, тобто кажуть, що тут є навіть якась мюглерівська база. Я, в принципі, тут такого не відчуваю, бо я невеликий спец саме по Елінах. Але аромат якісний, класний, і я дуже-дуже сильно вдячна. Так, наступний аромат з тої самої лінійки називається Delice. І цей парфюм мені вже сподобався значно більше. Хоча тут так само є таке звучання, яке деколи мене навіть підбішує в ароматах. Не з того боку відкрила. Тут дуже красиві, до речі, пробнички, дуже якісні такі семплики з розпилювачем. Тут, по-моєму, скільки тут є? По-моєму, 2 мл. Я вже не пам'ятаю. І ось такі чудові семплики. Я коли достала їх, опять же, шафки, я подивилася, що їх так мало лишилося, а вони були майже повні. Тобто або аромат випарувався, або що з ним сталося, я навіть не знаю. Я, звичайно ж, нанесу на себе ще раз цей парфюм. І більше його так детально розслухаю. Ой, зайшло мені прямо в горло. Дуже насичений, гарний аромат. Тут у нас про ут, про дим, про сливу, копчену сливу, вялену сливу, про чорнослив, про красиву ваніль. Дуже глибокий такий, знаєте, аромат. Огортаючий, вечірній. Я би сказала, що це унісекс, так же я його бачу на чоловіках, цей аромат. Дуже густий і насичений. Що тут у нас в нотах? Давайте я вам прочитаю про цей парфюм. Значить, це у нас заявлений аромат як унісекс, східно-деревний тип аромату. І в перших нотах у нас мускатний горіх, лавр і апельсин, в середніх слива, кориця, троянда і в базі ут і ваніль. Троянду я тут не чую. Я чую супер красиву сливу з таким досить акуратним удом. Такий димний, копчений уд. Це не стоматологія, це не якась лікарня. І що я вам можу сказати? Я, в принципі, не любитель особливий такого уду. Я з таких любителів ароматів, які люблять саме стоматологічний уд. Мені здається, що таких любителів мало, але я якраз в їх числі. Тут більш такий густий і більш зрозумілий багатьом копчений, трохи шкіряний навіть уд. Аромат такий щільний, напористий, дуже яскравий, шлейфовий, і досить він гарно на мені тримався, і гарно пах саме от в жару. Да? Я його носила тоді і взимку, і він мені і взимку сподобався, але от в жару він розкрився повністю. Да? Він показав все, що він там має в своїх глибинах. Дуже красивий аромат, і мені він дійсно сподобався, якісніший парфюм. Так, ще один аромат, який я спробувала, це Sensual.
Цей аромат мені також сподобався, він вже трошечки інакший. Якщо попередній оцей Delice, він теплий, такий огортаючий і навіть вечірній, то цей парфюм для мене денний, досить такий світлий по своїй аурі. Не можу сказати, що він легкий, але по настрою він досить таки легкий. І тут заявлені у нас в цьому ароматі лимон, мускатний горіх, гальбану в перших нотах. І це все відчувається, тобто відчувається гірчинка гальбанума, така зелена, трошки гнилуватенька нота, отак я деколи відчуваю гальбанум. І, звичайно ж, ті світлі, такі прозорі, яскраві, сочні цитруси, і така пікантність мускатного горіху. І в середніх нотах з'являються вже квіткові ноти, це апельсиновий цвіт і жасмін. І тут уже цей жасмін такий більш прозорий, акварельний, і така ненав'язлива тут ця білоквітковість. Мене вона не напружує, і я навіть її практично не помічаю. І в базі у нас ваніль, мускус і сандал. В базі він стає більш таким теплим, приємним, м'яким, вершково-ванільним, я би так сказала. Дуже приємна, спокійна база аромата, не дивлячись на те, що на старті він такий задорний, веселий, радісний, позитивний аромат хорошого, світлого, сонячного дня. Аромат не звучить просто, не дивлячись на те, що тут у нас багато цитрусів, і здавалось би, що може бути складного в цитрусових ароматах, але він все ж таки цікаво розкривається, да, від своєї свого фруктового початку в квіткову середину і далі вже більш сандалову ванільну базу. Гарна ігра у аромата, і він мені теж дуже сподобався. Якщо б він прийшов мені в повноцінному флаконі, я була б просто щаслива. Ну, нічого. Так, і ще один аромат, який я одразу не зрозуміла і навіть трошечки забракувала, але коли я його поносила, я зрозуміла, що цей аромат мені з цих всіх парфюмах подобається найбільше. Аромат називається Royal Muska або Royal Muska. Я не знаю, як правильно, і він вже в більш такому біленькому картоні. Коли я його на себе нанесла, він мені щось дуже сильно нагадав. І до сих пір нагадує аромат, який я колись пробувала, пам'ятаю, мені подарувала подружка пробник фірмовий якогось парфюма. Я його з задоволенням використала, але тоді я ще не була парфманьяком, і я його просто викинула. Аромат був просто потрясний. Після того я от шукаю подібні аромати. Щось подібне, звичайно, я знаходжу, але саме той парфюм мені ніколи ще не зустрічався. Можливо, його зняли з виробництва. Значить, Royal Muska. Про що цей парфюм? Давайте з вами почитаємо. Це у нас квітково-фруктова група. Для мене це просто дивно. Рік виходу 2008, і в перших нотах у нас персик, турецька троянда, малина, в середніх мускус, іланг-іланг, деревні ноти, і в базі мускус і бензоїн. Ніяких фруктових нот я тут не чую. Я навіть його на себе не буду наносити, адже він ще зранку, коли я от ходила гуляти, він дуже добре тримається в ліктьовому згибі отут. І аромат дуже гарно шлейфить. При тому всьому, що аромати всі я наносила на себе одночасно, тут, цей аромат залишився. Всі решта чути вже не дуже сильно. Цей аромат шлейфить найбільше. Хоча спочатку він мені здався навпаки таким прозорим, якимось ніяким парфюмом, хоча зимою він звучав трошки інакше. Зимою він звучав більш так іскристо, колко, свіжо, ненав'язливо і не показував своєї такої глибинної мускусної основи, яка є в цьому ароматі. Не зря він так називається Royal Muska, адже тут все побудовано навкруги оцього цікавого мускуса, який на початку мені от зараз, в цей літній період, в жару, не дуже той сподобався. Коли я його на себе нанесла, він мені здався чимось дивним і досить навіть неприємним. Тобто цей мускус був далекий від чистого білого мускуса. Він був трохи тваринний і навіть брудний якийсь мускус. Аромат тілесний такий, да? Не дуже то чистого тіла. От так він мені запах.
Він мені на старті абсолютно якийсь мінеральний, дуже модного такого зараз звучання, солонуватий, от дійсно аромат тіла. І це було для мене трохи дивно. І трошки такі навіть неприємні аспекти були в тому звучанні на початках. І якось навіть неприємно було його такого підносити до носа. Але в шлейфі він завжди був досить приємний. Якщо на початку він трохи поколював так своїми голочками, такими солонуватими, колкими, то потім він ставав дуже м'яким, таким тихим, спокійним, такий огортаючий, дуже ніжний, кремово-пудровий, такий мускусний, гарний аромат, досить пікантно, так специфічно звучащий, такий тілесний, такий привабливий дуже парфюм. Як на мене, це стопудовий унісекс, хоча заявлений він як жіночий, але я його цілком уявляю на чоловіках, і в ньому навіть є трошечка відголоски якихось красивих мускусних чоловічих ароматів 90-х, 2000-х років. Тобто він не пахне аж так сучасно, я би так сказала. Трошки своїм мускусом він мені нагадав ще Анжел Шлесер Фам в своєму розкритті. Тобто не спочатку самого, як звучить той парфюм, а вже коли він розкрився. Так? Щось трошечки подібне між ними є. Я дуже ним задоволена. Його саме найбільше залишилося у флакончику. І задоволенням їм зараз покористуюся. І колись, можливо, куплю собі флакон цього аромату. Адже він мені дуже сподобався. Хоча я дуже якось сприйняла його негативно з самого першого разу. Так що я думаю, так поступати не треба. Я думаю, що потрібно давати час і шанс аромату, можливість проявити себе так, як було задумано автором. Ну що ж, це все про аромати, які мені прислав бренд Мікалєв. Ще раз хочу подякувати цьому бренду за мега-крутий подарунок. І хочу сказати, що після знайомства саме з цими ароматами, мені захотілося пробувати ще щось від цього бренда. Буду мати собі за мету пробувати ще щось, надіюся, сподіваюся, буду мати таку можливість. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє парфюмерне відео. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Не забувайте натискати на дзвіночок, аби не пропустити мої наступні відео. Напишіть мені, будь ласка, коментар під відео. Можливо, ті аромати, про які я вам сьогодні розповідала, є в ваших парфюмерних колекціях. Порадьте або порекомендуйте мені якісь класні аромати від Мікалєв, які мені варто спробувати в саму першу чергу, на вашу думку. І не забувайте, що коментарі мають тепер складатися не менше, ніж з 5 слів, і так YouTube зарахує цей коментар за коментар. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. Тримаємося, будьмо мужніми, віримо в перемогу України. Слава Україні! Па-па!